Затамуйте подих. Перед вашими очима вибухне співом Дніпропетровськ. Міста большая, огромная. Бомбезно, мені тут все подобається. Тут мене мурашки по шкірі. О, я буду сир вообще. Ай, не-не-не-не-не. Куда Леша вибігає, бляха, муха, судді втрачають контроль. Плачь, детка, плачь от любви. Ну и голос у тебя. Гад такой. Злодей. Оголені нерви. Я докажу, що у мене X-фактор є. Ух ти! Сенсаційний спів. Браво! Найкраще виконання чоловіче в цьому сезоні. Ти – это десятка. Таке враження, ніби найкращі співаки Дніпропетровська 5 років чекали. Готувалися, набиралися сміливості, щоб прийти і ошелешити нас. І що із того, що далі? Все. Якщо вам понравилось це відео, підписуйтесь на наш офіційний канал на YouTube. Там є багато чого цікавого.